Розділ четвертий. Опис Мілден до столиці Ліліпуті та імператорського палацу. Розмова автора з першим секретарем про справи імперії. Автор пропонує імператорові прислужитися йому в його війнах. Одного ранку, тижнів зовдва, по моєму звільненні, до мене приїхав перший секретар так вони звуть його, таємної ради Реал Дресель. Наказавши фурманові стати віддалік, він попросив дати йому годинну аудієнцію, на що я радо погодився, зважаючи на його високу посаду та гарні прикмети, і беручи до уваги також його клопотання за мене перед двором. Аби краще чути, я хотів лягти на землю, але він волів перебувати під час розмови на моїй долоні. І, привітавши мене з визволенням, у чому сказав він було трохи і його заслуги додав. Якби не сучасне становище вас не звільнили б так скоро, річ у тім, що, хоч на око чужинця у нас нібито все гаразд, над нами проте тяжіють два лиха, партійні розбіжності серед нас самих і можливий напад з боку сильного чужоземного ворога. Треба вам знати, що протягом уже 70 місяців у нашій імперії існують два ворожих угрупування. Тремексени і слемексени, тобто партії високих і низьких підборів. Дарма що стародавнім звичаєм відповідають більше високі підбори. Його величність звелів використовувати на адміністративних і на всіх посадах, на які призначає корона лише тих, хто носить низькі підбори. Ви, певне, помітили, що і підбори його величності нижчі принаймні на один друр проти інших друр приблизно одна чотирнадцята дюйма. Ненавість між обома партіями дійшла до того, що члени однієї партії не п'ють і не їдять у присутності членів іншої партії. Тремаксенів або прихильників високих підборів ми вважаємо числом більше, ніж нас, але влада цілком у наших руках. Ми боїмося, що і його високість наступник трону симпатизує Тремексенам. Хай там як, але один з його підборів вищий за другий, і він через це навіть трішки шкандибає. І ось серед оцих чвар нам загрожує ще й напад війська з острова Блефоско, другої великої імперії світу, яка майже дорівнює щодо могутності та розмірів державі його величності. Мушу зазначити, що, хоч ви розповідаєте про країни, де живуть люди вашого зросту, та наші філософи не вірять цьому і вважають вас за жителя місяця чи якоїсь зірки, адже сто таких, як ви, знищили б за найкоротший час усі очі та всю хобу, що є у володіннях його величності. А до того ж у нашій історії, що нараховує вже 6 тисяч місяців, згадується лише про дві великі імперії Ліліпутію і Блефоску. Ці дві потужні держави вже 36 місяців перебувають у стані запеклої війни. І от з якої причини. Всім відомо, що яйця перед тим як їх їсти, розбивають з тупого кінця, і так ведеться споконвіку. Але коли дід його величності, уживаючи цього способу, ще хлопчиком порізав собі пальця, його батько видав декрет, де всім під страхом найсуворішої кари пропонувалося розбивати яйця тільки з носика. Закон цей так обурив населення, що від того часу історики занотували шість повстань, унаслідок яких один імператор позбувся голови, а другий корони. Монархи Блефуску завжди підбурювали наш народ на заколоти. А коли заколоти придушували, давали у своїй імперії притулок вигнанцям. Нараховують 11 тисяч осіб, які не погодилися розбивати яйця з носика, воліючи піти на страту. Сотні томів книжок видано з приводу цього питання, але творів тупоконечних не можна розповсюджувати, а членів їхньої партії заборонено брати на службу. Під час цих заколотів імператори Блефуску не раз подавали нам через своїх посланців протести, обвинувачуючи нас у Єресі та в порушенні основної доктрини великого пророка Ластрога, викладеної в 54 розділі «Блен де Кроля, що заступає ім Коран, та їхні протести просто перекручування тексту, бо там сказано, що всі вірні мають розбивати яйця з належного кінця. А що таке належний кінець, на мою думку, мусить підказати кожному його совість або, хоч як би там було вирішити головний суддя? Останнім часом вислані від наступу, конечники набрали такої сили при блефускуанському дворі і мають таку підтримку з боку своїх однодумців тут, що між нами почалася кривава війна, і з перемінним успіхом точиться вже 36 місяців. Ми втратили 40 великих кораблів і ще більше меншого розміру, з 30 тисячами наших кращих солдатів та матросів. Втрати ворога ще тяжче, але тепер вони закінчують будівництво нового величезного флоту і готують десант на нашому березі. Ось чого його величність, покладаючись на вашу міць та відвагу, звелів мені розповісти вам про все це. Я доручив секретареві переказати його величності мою глибоку пошану і довести до його відома, що я як чужоземець не вважаю за можливе втручатися в їхні партійні справи та ладен накласти головою, захищаючи його і його державу від будь-якого ворожого вторгнення.